Усім привіт, друзі! Давно я хотів показати вам збірку за 40 тисяч гривень, яку я мрію собі зібрати. Це той ПК, якого вистачить на всі ігри, на ультрах налаштування і навіть в 2К. Не побоюсь цього сказати, це зараз найоптимальніший ПК в наш тяжкий час. Саме ця сума для збірки звучить найчастіше в коментарях. Саме головне це гарна, потужна, швидка система, яка порадує любого покупця. Що ж, давайте перейдемо до самого головного і почнемо наш список з процесора Intel Core i5 12400F 10-нанометрового маленького монстра, який на борту має 6 ядер і 12 потоків, які працюють на базовій частоті 2,5 ГГц і максимально видають в турборежимі до 4,4 ГГц. Крім цього, об'єм кешу L3 18 Мбіт, термопакет 65 Вт і звичайно він без вбудованої графіки. Ще дещо, якщо порівняти його із i5 10400F, побачимо різницю, що старша версія потужніша на 20-40% і так само десь на 30% менш завантажен, що дає нам більше простіру для маніпуляцій в самій системі. Пару до цього процесора ми будемо використовувати материнську плату на сокеті S1700 від компанії Asus на чіпсеті B660 в форм-факторі Micro ATX. Да, ця плата не сама дорога, але має круті відгуки і пройшла вже не першу перевірку. І вона мені запала в душу. 6 портів USB 3.2, 2 слоти M2, PCI 4.0, 2 слоти під оперативну пам'ять з максимальною частотою до 5333, радіатор VRM. У неї загалом дуже простий вигляд, із мінусів могли вже не економити і поставити радіатор для SSD, це дійсно коштує копійки, і зробити 4 слоти для пам'яті, а в остальному гідне рішення для крутих хлопаків. Запрошую вас підписатись на канал, тиснути на вподобайку і написати коментарі, щоб не пропускати наступні збірки і огляди різних девайсів. Мені буде дуже приємно. Також, якщо у вас є бажання допомогти фінансово автору для його виживання, є ссылки в описі або в закріпленому коментарі. Це ще одна мега мотивація. Будьте уважні при виборі системи охолодження для процесора і не помиляйтесь. Річ в тім, що кулерів під сокет 1700 все ще продають в малих порціях. Якісь варіанти дуже і дуже дорогі, тому я зупинився на кулері від компанії Big White, модель PUROC 2. І чорний корпус він стане дуже непогано. Да, без RGB світіння, але і так корпус має світіння як новорічна ялинка. У нього 4 теплові трубки, масивний радіатор, максимальний TDP 150 Вт. Із приємного він дуже тихий і має дійсно дуже гарне охолодження для різних гарячих каменів. Далі із головного, звичайно, оперативна пам'ять. Рекомендую ставити Patriot Viper 3600 МГц CL18 і проблем не відчувати. Дві плашки по 8 ГБ з гарною частотою 3600. Є присутній XMP, є радіатори і можна розігнати частоту або знизити таймінг для ще більшої оптимізації вашого FPS. Не зупиняємось і продовжуємо з нашого графічного раптора, а саме Inno 3D GeForce RTX 3060 Twin X2 OC. Зараз, як на мене, 3060 саме на 12 ГБ це круте рішення. Для купив і забув на деякий час. Граєш собі в ультра налаштування. І навіть можна запускати 2К. Що нам ще потрібно? Відеокарта, яка раніше коштувала 22-27 тисяч гривень, і зараз яку можна знайти за 16 або 17 тисяч гривень. Це вже дуже смачно. І варто звертати на це увагу. З часом, я думаю, ціна ще впаде на відеокарти. На борту ми маємо 12 ГБ пам'яті, шину 192 біт, DDR6, частоту графічного ядра 1792, частота відеопам'яті 15 тисяч, 2 вентилятора, ну і звичайно же без світіння. Дуже круто, коли відеокарта має розгін вже напряму з заводу і вам не потрібно щось розганяти і ламати її. Тому вставляємо і кайфуємо. За джерело живлення буде відповідати Chieftec Proton 600 Вт. Із годноти він має бронзовий сертифікат з активним PFC, 120 мм вентилятор і чорний стильний дизайн, який нам підходить. Тепер поговоримо про сховище даних. Зупинимось на варіанті SSD M2 Crucial P2 на 1 ТБ і тільки на M2 слоті, який має дуже високу швидкість, яку ми так бажаємо. На борту маємо інтерфейс PCI 3.0, швидкість читання 2400, швидкість запису 1800 і все з гарантією в 5 років. І наостаток поговоримо про корпус, який повинен захищати нашу систему і допомагати охолоджувати її. Ну і звичайно радувати нас своїм дизайном і світінням. Вибір пав на корпус від компанії MSI, модель Forge 100M. Подобається мені тим, що виробник нам вже встановив 3 вентилятора, 120 мм один на задній панелі і 2 120 мм на передній панелі. Крім того, є можливість додатково тикнути зверху ще 2 вентилятора. Нижнє розположення блока живлення, бокова
бокове вікно з загартованого скла, контролер підсвічення вентиляторів, пиловий фільтр, і це все за дуже смачну ціну. Крім цього, маємо максимальну висоту кулера 160 мм, 5 відсіків для дисків, 2 порти 3.2 USB, 1 порт для навушників і для мікрофону. Розположення все зверху. Максимальна довжина відеокарти 330 мм, вага 5,6 кг. На цьому все. Тепер будемо плавно переходити до ігрових тестів. Приємного вам перегляду. Primary objective is to eliminate all enemies. Attack!
Як ви можете побачити, грати можна в любі ігри на максимальних налаштуваннях. Температура приємна, швидкість суперова. Так що на цьому будемо закінчувати. Якось так виглядає ПК, який я хочу зібрати собі. Пишіть ваші думки про відео і збірку в коментарях. Також не забудьте підписуватись на канал, ставити лайк і тицяти на дзвіночок. Всім мирного неба і до зустрічі!